Майже 3 тижні минуло від інциденту, який трапився в обласній дитячій лікарні в Мукачеві. Тоді на 3-річного пацієнта впав тенісний стіл, який винесли з кімнати профспілки для прибирання в ній. Через 10 днів нас виписали, через 10 днів, буквально позавчора стало плохо, забрало скоро, обратно лежить. Управління охорони здоров'я провело внутрішнє розслідування нещасного випадку. Комісія назвала те, що сталося, збігом обставин. Тож когось конкретного винним не назвали. Винного можна знайти, коли би хтось із працівників, з фахівців не виконав свої роботи, що би призвело до якоїсь травми. Прибиральниця прибирала, лікарі лікували, медичні сестри займалися своєю роботою. Звинуватити в когось виконання своїх функційних обов'язків я реально не можу в цьому випадку, я реально не можу. Тим часом правоохоронці проводять офіційне розслідування інциденту. Деталі поки що не розголошують. Наразі відома лише попередня кваліфікація справи. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про даний факт за попередньою кваліфікуючою ознакою стаття 128 Кримінального кодексу України, тобто необережне нанесення тяжких або середньої тяжкості тілесних ушкоджень. На даний час триває досудове слідство, проводяться відповідні перевірки і призначено ряд експертиз, щоб встановити суть, що там суть порушення. Буде також уже по результатам даної перевірки прийнято правове рішення з цього приводу. Можливим у цьому випадку є визнання провини та примирення сторін, передбачене новим кримінальним кодексом. Сьогодні тато хлопчика розглядає варіант подання позову до суду, але він готовий змінити своє рішення в разі певної компенсації від медиків. Пусть виновна відповідає, хто поставив тут стіл і так далі. Перед судом я поговорю з врачами, якщо вони там готовы оплатить реабилитацию там, и так далее, дать путевку там, в санаторий уже после выздоровления, то тогда я не буду подавать. За бажанням батьків в будь-який час, якщо це буде потреба, якщо до цього будуть покази, дитині може бути проведено реабілітаційне лікування. Я думаю, що дитинка буде стояти на обліку у наших спеціалістів і може наглядатися в будь-який зручний для неї час. Це обов'язково. В свою чергу можу сказати, як посадова особа управління, яка, власне кажучи, переймається цими питаннями, на наступний рік, коли дитинці виповниться 4 роки, ми зможемо забезпечити його санаторно-курортним лікуванням. Медики не заперечують своєї провини, але задля уникнення подібної ситуації в майбутньому закликають батьків пильніше стежити за своїми дітьми, коли перебувають у черзі до лікаря в людному коридорі.